Готовність України захищати свою державу, наша солідарність один з одним і хоробрість зламали сценарій окупації нашої країни. Світ побачив, українці сильні, українці могутні, українці сміливі, українці на своїй рідній землі і нікому ніколи її не віддадуть, ніколи не зрадять. Тож, не дивно, що саме у таких великих людей друзі потужні, потужніші, ніж вороги. Протягом дня, щогодини я говорив з лідерами держав, друзів України. Надзвичайний результат є у відносинах з Італією. Це справді нова глава для наших держав. Розмова з Маріо Драгі, прем'єр-міністром Італійської Республіки, поставила все на свої місця. Індія – традиційна світова сила. Обговорив з прем'єр-міністром Моді перебіг нашої відсічі агресора, отримав повну підтримку. Подякував моєму і нашому другу Ердогану за незмінну підтримку нашої незалежності, нашої територіальної цілісності. Погодили з ним, що сьогодні вкрай важлива є заборона та прохід російських військових кораблів у Чорне море. Зробили. Добрий друг України Ільхам Гейдарович Алієв, президент Азербайджану, з яким я проговорив, що нашій країні не вистачає нафти, не вистачає нафтопродуктів, все непросто, але тепер все буде. До речі, Ільхам Алієв і президент Ердоган запропонували організувати переговори з Росією. Це можна тільки привітати. А ще президент Швейцарії, прем'єр-міністр Греції, прем'єр-міністр Нідерландів Рюте відчувається, що Україна здобула щирість та увагу усього нормального цивілізованого світу. А практичний результат – ось він, SWIFT. Як багато в цьому слові для Російської Федерації. Відключення від глобальної фінансової цивілізації. Наші